Перший дзвоник в умовах карантину. Цього року не у всіх миколаївських школах пройшло свято 1 вересня. Закладам, які все ж таки зважилися на урочисту лінійку, довелося підлаштуватися під карантинні обмеження. Як це відбувалося? Про це далі. В миколаївській школі номер 22 цього року урочиста лінійка має зовсім інший вигляд, ніж попередні. О 8:30 на подвір'ї зібралися лише першокласники та їхні родини. На вході до навчального закладу заздалегідь розставили антисептики, а батьки попрохали забезпечити малечу необхідною кількістю захисних масок. Спочатку в нас на зборах батьківських нам сказали, що дитина повинна знаходитись в масці, а зараз нові зміни і дитина знаходиться в масці по бажанню батьків. Тобто не обов'язково носити маску на уроках. Більшість уроків для учнів молодших класів проводитимуть в їхніх кабінетах. Якщо дитина пропустила хоча б один навчальний день, вимагатимуть медичну довідку. А от батькам вхід до закладу зась. Ми тільки до дверей, а вчитель виходить, забирає. Діти оброблюються при вході і потім кожен свій клас. Приходять, миють ручки, знімають, хто в перчатках, викидають. Буде приходити прибиральниця забирати все сміття. Стурбовані батьки через можливе посилення карантину та перехід на дистанційну освіту. Дома ребенка нельзя заставить, скажем так. В школу он приходит, он знает, для чего он пришел. Он пришел учиться. Дистанционно, ну, мне кажется, это не обучение. Все равно живое общение с детьми, с коллектив, это развивает ребенка. Першачки тим часом самого ранку заводять нові знайомства та діляться, чого ж хочуть навчитися в школі. Ну, знання повчити. У нас Женя робить от це от все. Як зранку збори проходили? Хвилювався? Ні. Тому що в школі я вже побував, і типу, для мене це ще не нове. Як думаєш, будеш любити школу? Ну, буду. В деяких вже навіть з'явилися улюблені предмети. Ну, англійську, українську, математику. А чому такі предмети? Ну, я їх учив в школі, коли був на підготовительному, і вони мені нравились. А ти з першою вчителькою познайомився вже? Так. Да. Наталія Анатоліївна. Ну, вона хороша. Після урочистої лінійки дітлахи відправилися на перший свій урок. А вже о 10-й годині перший дзвоник провели для 11-класників. Батьки випускників вже хвилюються за підготовку до ЗНО в разі переходу на дистанційне навчання. Підготовка з вчителем – це один, самопідготовка – це другий, інший варіант. Але діти готові до будь-якої ситуації. Навчатимуться випускники лише в своєму кабінеті, ходитимуть в масках та рукавичках. Однак сподіваються лише на краще. Сподівання, що діти самі подравняйтесь. Нас не буде заболівших в нашому місті, ми залишимося в зеленій зоні. Вот. І що ми підготуємося до екзаменам, все буде добре, добре закінчити школу і відпразднуємо випускний. Також у школі учителям вимірюють температуру. Якщо не відповідає нормі, відправляють додому. На випадок ведення дистанційного навчання викладачі вже забезпечили необхідними умовами. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».